архів має талант. Свято, яке відкриває і презентує таланти у студентів і викладачів Харківського інституту фінансів, вже третій рік поспіль проходить під щедрі оплески глядачів. Пісні, танці, комічні сценки. Победитель тот, кто нашел в себе смелость выйти на сцену, даже если у него не очень много сценических качеств и способностей, он уже победил. Все остальное – просто игра, просто шутка. Викладачі інституту змагаються в одній програмі зі студентами. Наприклад, Євгенія Глотова знають в інституті не тільки як знавця інформатики, а й як людину, яка жити не може без пісні. Для нього новорічний концерт – гарна нагода поспівати. Переможці прийшли на конкурс тільки за головним призом, а вони зробили свою шоу-програму настільки запальною і веселою, що усі конкуренти вже не мали шансу на виграш. Тепер планують на рівні із кар'єрою фінансистів розвивати і творчу. Конечно, ведь ХІФ – это наша семья, мы семья не останавливается. На достигнутом. Харківський інститут фінансів – це гармонія навчання та цікавого дозвілля. Такі конкурси, як ХІФ має талант, доводять – тут можна розкритись не тільки як професіонал, а й як творча людина. ХІФ – освіта, перевірена часом!